Це дуже важливо. Минуточку, а если тогда у крымских татар не должно быть никаких прав в Украине, чем отличается это? Чем отличается это от подхода России? Путин тоже считает, что у нас не должно быть никаких прав. Я уже не могу молчать. Человек весь час говорит про то, что треба дати надію на якісь права кримським татарам. Скажіть, будь ласка, в українській конституції українська держава хоча б якимось чином порушує права корінних народів, порушує права національних меншин? Наша конституція, найтолерантніша конституція в Європі, жодних порушень прав національних меншин і корінних народів, в тому числі кримсько-татарського, вона не допускає. Тому я хочу, як український націоналіст, як свободівець, як Мірошниченко, заявити, жодної автономії ні в Криму, ні на будь-якій іншій території України бути не може в принципі. У нас є унітарна держава. Це не є порушення прав. Всі громадяни рівні в Україні. Всі громадяни мають право проживати там, де вони вважають за необхідне. Українська конституція гарантує і національні, і мовно-культурні права, вивчення національних мов скрізь і всім. Але жодна автономія бути не може. Тому я хочу, щоб популізм припинився. От «Свобода» ніколи не займалась популізмом і не займатиметься. Нікому не будемо обіцяти ні після звільнення Криму. Я ж не обіцяю вам, коли звільнимо Крим, дамо вам культурні права чи дамо вам автономію. Даруйте, я хочу, щоб ми всі вважали і жили.